На велосипеді на двоколісного пересів міський голова Сергій Надал під час ранкового об'їзду Тернополя. Спільно з велоактивістами він випробовував у парку Топільче нові велодоріжки. Нагадаємо, їх облаштували там після ремонту пішохідної зони від центрального фонтану та екстрим-парку. Сама доріжка зроблена добре, але є поруч пішохідна доріжка і велосипедна доріжка. Є необхідність зробити розмежування, поставити додаткові знаки, дорожні знаки, які будуть показувати, де прохід для пішохода, де проїзд велосипедиста. Крім того, зразу видно, що тут доріжка чітко відокремлена, а попередні пішохідні ділянки немає відокремлено. Тому є необхідність зробити нові доріжки велосипедні, з'єднати повністю до ринку Шептицького, також цю алею фонтанів і на перпендикулярній алеї, для того, щоб чітко розмежувати, де буде пішохід, де буде велосипедист, тому що зараз ще люди путаються. Із такими пропозиціями погоджуються і велоактивісти. Покаталися дуже класно, дуже гарна ініціатива Сергія Віталійовича. Єдине, що так потрібно ще позначити знаками, щоб люди знали, що тут велодоріжка, а не просто якась ділянка дороги. Так, загалом це дуже добре, що в Тернополі з'являються такі речі, що велосипедний рух отримує певну підтримку. Зазначимо, що у Тернополі вже є велодоріжка у парку Шевченка вздовж набережної до Циганки. Зупинятись на цьому місто не планує. Облаштовувати велозони будуть і далі.